Азнаурі. Сила лева в тобі. У Києві 8 ранку. В марафоні «Час новин», які для вас підготували інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Росіяни знову атакували Україну шахедами. Повітряну тривогу від вечора оголошували у більшості областей. Близько 20-ї кілька вибухів пролунало у полтавській громаді. У самій Полтаві внаслідок падіння уламків російських безпілотників пошкоджені приватні будинки і господарчі споруди, спалахнули пожежі, повідомили в ДСНС. Із охопленої вогнем оселі врятували двох постраждалих. Загорання гасили понад 50 пожежників, задіяли 14 одиниць техніки. Близько 9-ї вечора окупанти вдарили по передмістю Харкова, влучили у підприємство в Дергачах, спалахнула пожежа. Постраждали двоє охоронців, в одного поранення голови та руки, в іншого – гостра реакція на стрес, повідомили в Дергачівській міській військовій адміністрації. Ще одній людині у стані шоку надали допомогу медики. Також одна бомба впала на околицях Харкова, постраждали двоє людей, повідомили в Нацполіції, пошкоджений будинок і три автомобілі. О 9-й годині вечора росіяни нанесли удар по місту Дергачі та місту Харкову. В Харкові влучання по Київському району, влучання по приватній житловій забудові. Внаслідок вибуху було суттєво пошкоджено приватне домоволодіння. Учора в день окупанти вбили чоловіка у Куп'янську. Росіяни обстріляли місто з артилерії, пошкоджені житлові будинки, повідомили в обласній прокуратурі. І двоє рятувальників поранені внаслідок російської атаки в Одесі. Окупанти вдарили по місту ракетами. Вчора близько 9-ї вечора постраждала пожежна частина. Травмовані двоє працівників, які саме бігли в укриття після сигналу тривоги. Вони у лікарні. Понівечена будівля, також пожежні автомобілі. На Сумщині за вчора зафіксували 82 вибухи у прикордонні. У Краснопільській громаді одна людина поранена, заявили в обласній військовій адміністрації. По селу вдарили о 17-й. Двома кабами, повідомило кордон медіа. Постраждала продавчиня магазину. Загалом там пошкоджено 7 нежитлових приміщень, 2 двоповерхових будинки, 2 магазини. Також понівечений будинок у Білопільській громаді. Оборона позиції, штурм посадок та атака з неба. На Волині відбулися навчально-тренувальні ігри аеророзвідників. Серед учасників більшість цивільні, які готуються до війни, бо розуміють, що відсидітися не вийде, а захищати батьківщину треба вміти. Досвідчені воїни, які нині демобілізовані, допомагали учасникам здобувати корисні навички, необхідні у реальних боях. Вчили, як піхоті пересуватися у лісах, а операторам безпілотників маскуватися та виявляти ворога. Усе бачила і навіть ховалася від умовного ворожого дрона Катерина Курбанова. Півсотні учасників тренувань збираються ще в досвіда, споряджаються та перевіряють зброю. У них вона страйкбольна. Сьогодні я буду так чуть-чуть в ролі снайпера якогось, трошки на дальній дистанції буду працюватися. Навчання подібного роду дуже рідко, на жаль, зараз проводяться, але попасти на щось таке цікаве – це дуже крута штука. Це 22-річна лучанина псевдохитрий. Учасник молодіжної організації, працює продавцем, а у вільний від роботи час готується до війни. Всі притримуються такої позиції, що будуть там воювати в будь-якому випадку. Тому готуємося як можемо і здобуваємо якісь нові навички. Ось в плані навіть медицини, тактики, ідеології. Учасників ділять на дві команди. В кожної є своя команда піхоти по 10 плюс людей і своя зведена команда аеророзвідки і ударних безпілотників. У лісі кожна команда обирає собі позиції, звідки почне штурм. Противників намагаються збити з пантелику, розставляючи пастки. Вони подумають, ага, тут їхній штаб, і тоді почнуть бити дронами. Так не скоріше закінчиться БК, і ми їх так зможемо виграти. Все, давайте, хлопці, бігом! Бійці заходять з обох флангів, намагаючись оточити противника, але завдання не з простих. Чуємо вихід, в розсипну і лягаємо, прикриваємо голови і вуха. Якщо чуєте безпілотника, лягаєте під дерева і тупо не ворушитеся. Саме навичкам керування безпілотними літальними апаратами тут приділяють максимум уваги, адже організатори цих тренувань готуються до створення сертифікованого навчального центру керування БПЛА для військових. Кожен боєць повинен вміти прикріплювати скиди, виявляти ворога, а також правильно реагувати, якщо ворожий дрон завис над позиціями.
Над усім, що відбувається на умовному полі бою, стежить у штабі, куди надходить відео з усіх дронів. Координує дві сторони очільник навчального центру з керування безпілотниками і дає поради. Чуєш, що на тобі Мавік не знає чий, ти в той момент маєш чим пошвидше сховатися. Ось команда, яка, здавалося б, здобула перевагу, змушена відступити. Дрони літають, не зрозуміло, звідки ведеться вогонь. Вирішили відступити, а потім почати штурм заново. Серед учасників тренувань є досвідчені воїни, які підказують, як правильно діяти під час штурмів та оборони. Боєць на псевдомафін 2 роки служив у 100-й Волинській бригаді. Востаннє брав участь у боях за Авдіївку. Нині демобілізований. Може бути і 5, і 10 років. Можливо, буде таке, що будуть воювати всі. Тому дуже важливо зараз, щоб хлопці навчилися цьому всьому. От тут і молоді хлопці є, які, можливо, будуть воювати. Тому їм краще всього бути вже готовими до того. Усі ці навички військових і власний досвід тут взяли до уваги. І вже невдовзі, окрім цивільних, керування БПЛА навчатимуть і військових. А нині ж вдосконалюються і відпрацьовують усі можливі ситуації на фронті. Ми будемо видавати військовослужбовцям, військово-облікова спеціальність 216, зовнішній пілот, оператор БПЛА. І це буде підсилювати сили оборони, тому що пропускна здатність всіх навчальних центрів офіційних абсолютно не влаштовує потреби нашого фронту в вмілих пілотах. За місяць тут зможуть пройти весь курс навчання 500 військових пілотів. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факт, ICTV, єдині новини. І далі про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він з нами наживо. Пане Андрію, бажаю здоров'я, слава Україні. Тож, яка ситуація на фронті за минулу добу? Доброго ранку, В'ячеславе. Героям слава. Триває 982-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 170 бойових зіткнень. На Харківському напрямку Сили оборони України відбили 3 атаки російських окупантів біля Вовчанська та Вовчанських хуторів. На Куп'янському напрямку за минулу добу Сили оборони України відбили 15 атак російських окупантів неподалік Петропавлівки, Колісниківки, Загризово, Лозового, Берестового та Вишневого. На Лиманському напрямку російські окупанти здійснили 21 атаку. Намагались просунутися вперед поблизу Катеринівки, Степового, Греківки, Тернів та у Серебрянському лісництві. На Краматорському напрямку відбулось 1 бойове зіткнення в районі Часового Яру. На Торецькому напрямку ворог здійснив 3 атаки неподалік Торецька. На Покровському напрямку українські воїни зупинили 35 атак російських окупантів в районах Променя, Лисівки та Вишневого. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 60 атак поблизу Новоселідівки, Кремінної Балки, Новодмитрівки, Острівського, Максимільянівки, Антонівки та Єлизаветівки. Найактивніше російські окупанти намагались просунутися вперед в районах населених пунктів Антонівка та Єлизаветівка. На Времівському напрямку російські загарбники здійснили 5 атак в районах Богоявленки та Трудового. Активно задіювали для ударів на цьому напрямку штурмову і бомбардувальну авіацію. На Оріхівському напрямку російські окупанти двічі безрезультатно атакували в напрямку Новоданилівки. На Придніпровському напрямку російські загарбники здійснили 4 безрезультатних атак. Триває операція Збройних сил України у Курській області. Російські війська продовжують завдавати авіаційних та артилерійських ударів по власній території. Відтак, ворожа авіація за минулу добу завдала 21 авіаційний удар із застосуванням 33 керованих авіаційних бомб по території Курщини. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 3 ракетних удари із застосуванням 7 ракет, а також 57 авіаційних ударів. Зокрема, скинули 108 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили 4241 обстріл, 160 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські окупанти задіяли для уражень понад 1300 дронів камікадзе. В'ячеславе. Пане Андрію, враховуючи кількість штурмів російських загарбників, які втрати окупантів за минулу добу, відповідно, які результати бойової роботи українських військових, знову ж таки, вам відомі? Учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили 1 засіб ракетних військ і артилерії, а також 9 районів зосередження особового складу та техніки російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1460 російських загарбників,
Також українські воїни знищили 6 танків, 20 бойових броньованих машин, 26 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 25 дронів оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету, 77 автомобілів та 9 одиниць спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам, пане Андрію. Це було зведення про ситуацію на фронті від речника Генштабу Збройних сил України Андрія Ковальова. 83% української молоді підтримують вступ України до ЄС, 77% переконані, що наша держава має стати членом НАТО. Такі результати опитування оприлюднили напередодні на першому з початку Великої війни Київському безпековому форумі для молоді. Подробиці далі в сюжеті. Українська молодь здивувала весь світ після 24 лютого 22-го року, коли згуртувалася і як могла давала відсіч окупантам, хтось волонтерів, хтось брав до рук зброю. Військовослужбовець Фенікс згадує, як створювали роту тероборони на Миколаївщині. Приблизно 50-60% нашого підрозділу складала саме молодь. Це були хлопці, деяким було 18-19 років, і зараз це вже воїни, які мають серйозний бойовий досвід, які заготовані війною, і це, ну, скажімо так, наше майбутнє, майбутні лідери нашої української нації. У залі уважно слухають більше сотні молодих хлопців та дівчат з усієї країни. Це вперше їх збирають на Київський безпековий форум для молоді після початку Великої війни. Я хочу, щоб цей форум був трибуною для тих, хто сьогодні бореться за Україну, і трибуною для вас, для тих, хто завтра буде відбудовувати Україну. Україна має вчитися воювати вдовго, каже військова медикиня Ярина Чорногуз. Тож вже у школах та університетах повинні готувати до цього молодь. І замість оцього меседжу «давайте ми зараз робимо всі, а наші діти і молодь не буде воювати», це дуже хибний меседж. Якщо ми хочемо, щоб молодь і діти дійсно колись в майбутньому мали шанс не оборонятися від Росії, їх потрібно в школах і університетах готувати, що ні, ви теж будете воювати. І ось це якщо ми цього не зробимо, значить ми програємо. Саме молодь може розробляти сучасні технології для війська, адже лише так ми можемо перемогти ворога, який суттєво переважає кількістю. Уже нині роботизовані системи на фронті замінюють людей, і таких технологій має бути якомога більше. Всі бойові задачі, вони є з максимальним ризиком. Всі бойові задачі супроводжуються, на превеликий жаль, втратами. Але такі роботизовані системи, такі безпілотні літальні апарати допомагають нашим військовослужбовцям безпечніше виконувати ці бойові завдання. Тобто в деяких випадках ми можемо не використовувати військовослужбовця чи техніку, а використовувати робот. Попри те, що Росія активно наступає на сході, вона теж виснажена і має внутрішні проблеми. Саме тому уже залучає військових з Північної Кореї. Водночас будь-які обговорення припинення війни вимагатимуть серйозних гарантій з боку Сполучених Штатів, переконаний екс-директор ЦРУ США Девід Петреус. Україна має розуміти, що її захищатимуть, якщо Росія, переозброївшись, нападе знову. Треба посилити ППО, дати дозвіл, щоб використовувалися далекобійні ракети вглиб Росії і забезпечити необхідним озброєнням та боєприпасами Україну. У майбутньому гарантією безпеки для України має стати членство у НАТО. Опитування, проведені представництвом ООН в Україні, показує, що 77% молоді бачать саме такий шлях держави. Альянс робить усе, щоб Україна перемогла у війні з Росією і стала повноправним членом НАТО, каже помічниця генерального секретаря Альянсу з питань публічної демократії, яка долучається до форуму дистанційно. Україна стане членом НАТО, в цьому немає жодних сумнівів. І всі члени Альянсу це рішення приймали на попередніх самітах. Безпековий форум триватиме 2 дні. За його підсумками, молодь має написати листа Генсеку НАТО з обґрунтуванням, чому Україна має стати членом Альянсу. Якщо така молодь, яка є у нас тут, буде висловлювати своє бачення, ми не будемо мати іншого Будапештського меморандуму, і ми не будемо мати іншого Бухаресту 2008 року. Христина Гавриш, Олексій Євченко, «Факти», ICTV, «Єдині новини».
Президент Сполучених Штатів Джо Байден та його дружина Джил відсвяткували свою останню вечірку на честь свята Геловін у Білому домі. Президентське подружжя влаштувало традиційний костюмований прийом для дітей. Перша леді також вбралася у костюм панди. Південну галявину Білого дому прикрасили тематичними декораціями, а малечі дарували солодощі та книжки. У січні Джо Байден із дружиною залишать президентську резиденцію, тож святкують Геловін у ролі господарів тут востаннє.